Мої вітання усім, хто розпочинає ранок п'ятниці разом з нами. В ефірі новини у студії Тетяна Будь. За півночі в зоні АТО мало розпочатися так зване Великоднє перемир'я, про яке домовлялося у Мінську. Міноборони заявляли про готовність української сторони до цілковитої тиші на лінії розмежування. Втім, бойовики, як завжди, нехтують домовленості. Від опівночі двічі відкривали вогонь по оборонцях Авдіївки та опитно зі стрілецької зброї. Загалом, за минулу добу майже 60 ворожих обстрілів. Троє українських військових поранені, вони в госпіталі. Відсьогодні в Україні стартують масові перевірки пожежної безпеки. Інспектуватимуть торгові центри, кінотеатри, школи і дитсадки. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман за підсумками наради з головою Держслужби з надзвичайних ситуацій. Якщо підприємці перешкоджатимуть інспектора, можуть залучити силовиків. Водночас прем'єр попередив, перевірки не мають стати інструментом тиску на бізнес. Нам не треба ні штрафні санкції, нам треба безпека людей в цих закладах. І тому дуже важливо, щоб ви швидко працювали, давали свої рекомендації. І ці рекомендації мають представниками бізнесу виконані бути дуже швидко і якісно. І якщо хтось в гонитві за гривню додатковою хоче захаращити свій заклад додатковими конструкціями, які обмежують план евакуації і так далі, ось з тим не треба дуже жорстко потім поступати. Скасування флюорографії та лікування хворих на туберкульоз амбулаторно чи вдома. Такі зміни невдовзі пропонує запровадити Мінохорони здоров'я. Чи на користь це українцям? Ми намагалися з'ясувати. Кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбуці виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я написала: методи боротьби з туберкульозом застаріли і їх потрібно змінювати. Для початку відмовитися від флюорографії і замінити стаціонарне лікування амбулаторним. Медики з побоюванням очікують наслідків. Якщо ми зараз відпустимо цих хворих в середовище назад, де вони проживають, це призведе до зростання рівня захворюваності, до інфікування здорового дорослого населення, до інфікування людей. У цьому протитуберкульозному диспансері лікуються майже півсотні хворих. Більшість – безхатченки, алко- та наркозалежні. Лікувати їх поза стаціонаром, запевняють медики, нереально. Вони лікуються амбулаторно з перервами, не мають прихильності до лікування. І це призвело до того, що хворі, які поступають у стаціонари, запущені. Самі лікарі не дуже розуміють, у чому новизна. Ще 2014-го МОЗ постановило, у диспансері можуть лікуватися тільки пацієнти з відкритою формою туберкульозу. Зрештою, в Тисменському районі, до прикладу, різко зросла не лише кількість хворих, але й смертність серед них. За даними нашого стаціонару, у 2017 році у нас 20% пацієнтів померли на першому тижні лікування. Не на часі відмови від флюорографії, запевняють медики. Метод діагностики, запропонований Супрун, аналіз харкотиння, дієвий, але в Європі, а не в Україні. Враховуючи рівень життя населення, враховуючи умови соціальне благополуччя населення, я би не став відмовлятися від флюорографії, тому що є так звані групи ризику, медичні і соціальні групи ризику, і їх необхідно обстежувати флюорографічно. У цій поліклініці флюорографію щодня проходять близько сотні людей. Саме завдяки цим перевіркам, кажуть лікарі, крім туберкульозу, у пацієнтів виявили інші захворювання легенів. Ми не тільки туберкульоз виявляємо, є повно різних хворіб, і інших, і патологій, і легеневих, там, і таких, що потрібно, що люди навіть ними ніколи і не знали, що в них таке є. За даними ВООЗ, Україна входить до п'ятірки держав, де туберкульоз складно піддається лікуванню медпрепаратами. А зі 100 тисяч українців 64 хворі цією недугою. Це в 9 разів більше, ніж у європейських країнах. Більше того, за останні роки від туберкульозу дедалі частіше страждають діти. Даніл Снісер, Жанна Дочак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер». У Полтаві пройшло перше засідання за позовом Сергія Капліна проти місцевого виконкому. Нардеп вимагає не підвищувати ціни на проїзд у громадському транспорті.
За словами Капліна, чиновники на чолі з мером Полтави Олександром Мамаєм хочуть заробити на містянах, а щоб затягти судовий процес, долучили до справи третю сторону перевізників. Я нагадаю, проїзд у полтавських маршрутках планують підвищити до 5 гривень, а в комунальному транспорті – до 3. Ми неймовірними зусиллями своєю командою юристів добилися, аби через рішення суду у Полтаві знизили розмір проїзду, повернули на попередній рівень. Ми мотивували це тим, що таке рішення економічно і юридично було непідготовленим, корупційним. 4 гривні коштує проїзд у Полтаві. Сьогодні жоден перевізник не може сказати про те, що він цього не знає. А відповідно, кожен з перевізників чітко знає про рішення суду, про призупинення дії рішення, яке підняло вартість проїзду. Писанки, які не треба фарбувати, в Польщі вправляються в різних техніках до католицького Великодня. Зокрема, згадують давні традиції, як прикрашати яйця нитками та очеретом. Що з цього виходить? Дізнаємось далі. У яскравій вишиванці з плетеним коміром Галина Вітовська працює над своїми писанками. Вона народна майстриня із 40-річним стажем. У Любліні має свою крамничку, де не лише продає національні сувеніри, а ще й навчає всіх охочих польських традицій. До Великодня влаштувала майстер-клас для дітей із прикрашання писанок. Матеріал, з яким ми працюємо, дуже м'який і приємний на дотик, але з ним треба бути дуже обережним, адже він може швидко зламатися. Матеріал, яким прикрашають писанки в Польщі, й справді незвичайний. Жодних фарбників у ньому немає. Переважно тільки природний матеріал, який майстриня Вітовська збирає сама. Мені треба десь місяць, аби зібрати пагони комишівника. Це треба робити на ранніх стадіях його росту. Це нелегко, адже він росте в заболочених місцях, тож без гумових чобітків не обійтися. З молодого очерету, а точніше з внутрішньої частини пагонів, майстриня робить заготівлю для прикрас. На вигляд це слабо нагадує рослину, скоріше спагетті. У такий спосіб традиційно прикрашали писанки до Великодня в північно-східних регіонах Польщі, де проживає велика громада поляків-курпів. Людям дуже цікаво, що за матеріал використовують для курпських писанок. Чомусь усім здається, що це спагетті або якийсь крем. А насправді це очеретне волокно. Усі диву даються, як таке взагалі можливо. Природний матеріал для писанок білий. Його не фарбують, а просто приклеюють до яйця різними візерунками. Ну а кольору додають нитками. Є дуже багато варіантів візерунків, якими можна прикрасити писанку. Не лише зигзагом усе викласти, а й маленькими кружечками. Виходить дуже красиво і яскраво. Це давня традиція – прикрашати писанки такими орнаментами. Для курпів ці кольори і форми дуже характерні. Ми вбираємося в одяг, вишитий зеленими, чорними, рожевими і жовтими нитками. Великдень у Польщі католики відзначатимуть 1 квітня. Писанки – це невід'ємна частина релігійного свята. Поляки хваляться, що перше розфарбоване яйце на їхніх теренах знайшли ще в 10 столітті. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Перший готель для котів відкрили в іракському місті Басра. Попри те, що жителі там наледве самі зводять кінці з кінцями, пухнастиків обіцяють доглядати в комфортабельних умовах. На м'яких килимах, з іграшками, щоденними прогулянками та перукарськими послугами. Господар закладу, студент ветеринарного факультету, каже, що готель відкрив не так заради заробітку, як через любов до тварин. Втім, за одну добу господарям чотирилапого доведеться викласти від 4 до 6 доларів. Унікальне поповнення в зоопарку німецького міста Дуйсбург. Там вперше за 40 років народився вомбат. Тваринці вже 5 місяців, втім відвідувачам її показали лише тепер. Досі маля було заслабке. Вомбата назвали Апарі. Нині дитинчас здебільшого сидить у сумці своєї матері, а згодом почне освоюватися у вольєрі. Приємного вам ранку п'ятниці і лише гарних емоцій. О 9:00 зустрінемось знову.